Тобі що подарувати? Може срібло, може злато, смирна, ладан, перли, рози, що тобі принести, Боже? Пісню гарно заспівати, що тобі подарувати? Я не маю срібла, злата, на скарби я небагата, на снігу немає квітів, пісню скласти треба вміти. Серце лиш віддасться в силі, ти прийми мій дар, Месія. Слава Богу!